Вже сил не було чекати. Вибачте, ті, хто заходить. Добрий вечір, рідники. Дякуємо вам, що в таку нагоду ви прийшли на наше невеличке свято. Сьогодні у нас свято особисто у всіх у Boombox Family. Вперше за 9-річну історію банди ми випускаємо вініл. Хоч і невеличким тиражем, але це дуже приємно для нас річ. Сьогодні тут, як і рік тому, відбудеться концерт на підтримку альбому «Середній вік». Але це вже завершальний концерт туру довжиною в рік. Залюбки його відіграємо і змінимо концертну програму вже на щось нове. Готові, ні? Поїхали! Діджею щось махає, хоче щось діджей, мабуть, уваги. Просить, щоб його вимкнули чи щось таке.